Щоб не надто дратувати свій електорат загальною мобілізацією, Кремль дедалі активніше поповнює лави свого гарматного м'яса найманцями. Переважно із бідних країн – з Непалу, Сирії, Індії, С'єра-Леоне – а навіть від Сомалії до Куби добрався. Обіцяють їм роботу у логістиці і польових шпиталях, але кидають на передову. І таких обдурених Москвою любителів зробити на чужій крові із Азії та Африки вже завербовано десятки тисяч. То хто вони? Люди, які проїхали тисячі кілометрів, щоб вбивати українців. Олена Чернякова розкаже. Росіяни розширюють географію війни? Кого вербують та хто воює за путінські забаганки? Це, перш за все, країни Африки. Як найманці опиняються за тисячі кілометрів від дому на війні проти України? Я приїхав до Росії з мрією. Хотів покращити життя своєї родини. Та чи є запит на таких при обміні? І що буде, якщо росіяни не захочуть їх повертати? Як найманці вони можуть бути засуджені. Росія вербує кубинців для війни в Україні, повідомляє The Wall Street Journal. 15 тисяч непальців вже залучили до свого війська, говорить розслідування CNN. Темношкірих найманців помітили на Херсонщині. В Олешках таке розказали представники партизанського руху АТЕШ. Усі ці статті з'явилися буквально у лютому. То що ж це, на третій рік війни на Росії закінчився людський ресурс? Після того, як закінчились вагнерівці умовні і закінчилися потік в'язнів російських, почала збільшуватись кількість найманців з інших країн. І ось які вони – полонені з різних країн, ба навіть континентів. Єдине, що їх об'єднує – гроші. Гроші, які хотіли заробити швидко і легко. Думали, ми будемо працювати охоронцями, отримувати гарні кошти і заробимо на життя. Мені були потрібні гроші для моєї сім'ї. Я приїхав до Росії за туристичною візою, аби допомогти своїй родині. Та як найманці з різних континентів опиняються на війні? Перший, найпоширеніший спосіб – агітація у соцмережах. Це персональні повідомлення або реклама про роботу будівельника у Росії. Так було у випадку кубинця Дарі у Фейсбуці. Мені на Фейсбуці прийшло повідомлення, запропонували перейти в чат в Телеграмі. Отримав повідомлення, що у Росії потрібно працювати, щось будувати. І я заповнив форму і приїхав, але не думав, що на війну. А потрапив на передову без підготовки. Тоді як на Кубі він навчався на викладача географії, математики, хоча врешті займався музикою. Зарплатня, як він сам каже, була малою – $5 на місяць. На Росії ж у 400 разів більше – $2000. На такі ж кошти погодився і непалець, якого загітували у тіктоці. У Непалі дивився відео з тіктоку, і там був хлопець, які вже були у Росії. І я з ними списався, спитав, як можна приєднатися. Вони переконали, що все добре, що будеш займатися забезпеченням армії. Є і другий спосіб. Росіяни заманюють туристичною візою. Так, у Москву переїхав Річард. Громадянин С'єра-Леоне – це західна частина Африки. За 8 тисяч кілометрів від Києва або 100 годин у дорозі. І одразу він опинився на війні. Хоча, як сам стверджує, навіть контракт не підписував, бо не знав мови. Через 2 дні вони почали готувати мені документи, але я не знав мови. Сказали, почекай. Вони заповнили всі форми і документи були готові. Про те, що опинився вже в Україні, дізнався, мовляв, від командира. Я спитав, а що ми робимо в Україні? Я ж не мав тут опинитися, але перед тим, як ми поїхали з Ростова, у нас забрали паспорти, телефони. Не було доступу і зв'язку, щоб я комусь повідомив. Кількість таких полонених найманців кратно зростає, кажуть у координаційному штабі. А обмінювати їх росіяни не бажають. В Україні ж на них може чекати суд за найманство. Та влада більш зацікавлена у поверненні таких людей до їх рідних країн. Зараз у нас є обмежений інтерес певних країн тільки. Деякі країни зацікавлені в участі своїх громадян на війні, так як Куба. Але є і такі країни, як Індія та Непал. Звісно, вони зацікавлені повернути своїх громадян. І в нас вже є дуже гарна платформа для переговорів. Тих, хто вже у російському війську, закликають здаватися у полон за програмою «Хочу жити». Десь понад 33 тисячі звернень з боку російських військових окупантів. Хто здався по проєкту «Хочу
чужий, то це більше 270 осіб, про яких ми можемо озвучувати. Звісно, вони є не публічними. У грудні непальське МЗС закликало Росію припинити вербування їх жителів. А на Кубі навпаки закликають до участі у війні. Та врешті люди самі обирають свій шлях – заробити кошти. Ці ж полонені кажуть, шкодують, що обрали саме таку дорогу. Утім, слів вибачення чи розкаяння ми від них не почули. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, «Ми Україна Марафон», «Єдині новини».